З 19 по 23 липня на Хмельницькій атомній станції працювала комісія на «Екенергоатом» з перевірки поточного стану ядерної безпеки. До складу комісії входили фахівці дирекції енергокомпанії Запорізької, Рівненської та Хмельницької атомних станцій. Що ж конкретно було предметом дослідження комісії, ми попросили прокоментувати виконуючого обов'язки головного інспектора ХАЕС Сергія Сахнюка. В процесі проведення перевірки комісія мала змогу відвідати контрольовані наші зони, в тому числі вузол свіжого палива, провести спостереження за виконанням робіт, ремонтних робіт на основному технологічному устаткуванні АЕС. Також мали змогу провести спостереження і перевірки виконання ядерно-безпечних робіт. І в цей період у нас також проводилися роботи по технології Холтек, на що комісія також звертала увагу. Додатково до вказаного комісія перевірила документацію, ремонтну документацію, експлуатаційну документацію на експлуатацію реакторних установок, провела спостереження за роботою персоналу БЩУ в процесі виконання ними регламентних робіт з технічного обслуговування. Комісію очолював Олександр Богун, директор департаменту дирекції нагляду за безпекою на НАЕК «Енергоатом». За результатами перевірки було складено акт, який передано на затвердження для генерального інспектора. Після затвердження документа копія буде надіслана в Держатомрегулювання. Що можна сказати по даній перевірці? В процесі, звичайно, було виявлено деякі невідповідності, які лягли в акт перевірки. На ці невідповідності ми розробимо коригувальні заходи, усунемо дані невідповідності і врахуємо їх в подальшій роботі. Висновками комісії «Енергоатом» є, що експлуатація реакторних установок енергоблоків 1 і 2 Хмельницької АЕС і станції в цілому відповідає нормам, правилам і стандартам з ядерної безпеки і не перешкоджає для подальшої безпечної експлуатації наших енергоблоків. Перевірка ядерної безпеки атомних майданчиків дирекцією центрального офісу відбувається раз у 2 роки. Внутрішньостанційні перевірки, звичайно, проходять частіше. Перевірка поточного стану ядерної безпеки комісії ДП НЕК «Енергоатом» відповідності до правил ядерної безпеки України проводиться один раз у 2 роки. Щороку ми проводимо перевірку ядерної безпеки комісією внутрішньою, яка називається внутрішня комісія, це комісія станції, і через 2 роки комісію ДП НЕК «Енергоатом». Комісія працює відповідно до програми перевірки поточного стану ядерної безпеки. Перевірка ядерної безпеки відбувається згідно річних графіків. А взагалі атомна станція з потужним обладнанням, складними процесами і висококласними спеціалістами завжди готова до будь-якої перевірки. Тому що безпека тут у пріоритеті 7 днів на тиждень і 24 години на добу.